вітаю вас. Сьогодні ми для 111-ї бригади, для підрозділу «Рубак» привезли 10 безпілотників, сітки, ну і ще трохи кавунів. Що кавунів теж вже часу далі. Слухайте. Там все, щоб було добре і все. От, передаємо нашим братам 111-ї бригади, нашу команду, славу Богу, і начальник підрозділу безпілотників. Завжди молимось за вас, будете вітати, що ваш прапор висить у нас на сцені в церкві. І саме фартовий час – це з 10 до 12, тому що з 10 до 12 за вас дуже потужно там моляться 200, 300, 400 людей. Хай вас Бог благословить, ми з пастором Сергієм відпали і самі помолимось, будь ласка. Боже, ми молимось тобі зараз за нашу країну, за цивільну, за військову. Особливо зараз просимо тебе, Боже, за 111-ту бригаду, просимо за Покровський напрямок, Боже. Нехай вся російська навала буде зруйнована. Дай нам, Боже, сил, витримки, все необхідне, щоб ми перемогли. Благослови командування 111-ї бригади, мудрістю кожного офіцера, сержанта, солдата в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Боже, що ти захистиш, що ти даш сил, що ти даш мудрості, а тобі, Боже, вся слава, честь і хвала навіки. Амінь. Амінь. Дякую, шановні брати, дякую вашим прихожанам. І швидше. Слава Ісусу Христу.